Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, новини на Радіо Респект. У студії працює Віктор Терещук. У ніч на 23 жовтня Росія атакувала Україну 130 безпілотниками. Більшість з них шахеди. На Хмельниччині під час повітряної тривоги сили ППО збили один ворожий дрон у Шепетівському районі. Загалом же по країні українська оборона знищила або подавила 92 безпілотники різних типів. Зафіксовано влучання 25 дронів на 11 локаціях. Ще в стількох же ж місцях упали уламки збитих апаратів. Атака тривала до самого ранку. У селі Певжа на Млинівщині загинув 74-річний тракторист. Під час господарських робіт чоловік керував саморобним трактором, не впорався з керуванням та перекинувся. Машина причепила водія. Від отриманих травм він загинув на місці. Поліція розслідує обставини трагедії. У Рівному 19-річний водій електросамоката в'їхав у автомобіль на вулиці Вишиванки та втік з місця пригоди. Патрульні швидко розшукали порушника. Під час перевірки з'ясували, що він був на підпитку. Драгер показав 1,2 проміли алкоголю. На хлопця склали протоколи за керування у стані алкогольного сп'яніння, а також порушення правил дорожнього руху та залишення місця ДТП. На Рівненщині судитимуть 4 жителів Сарненщини, які організували незаконний виїзд за кордон чоловіків призовного віку. За даними слідства, у квітні цього року вони допомогли 3 чоловікам дістатися до прикордонної зони та надали інструкції для перетину кордону поза пунктами пропуску. За свої послуги отримали $13,5 тисяч. Усім фігурантам загрожує від 7 до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна. На Хмельниччині поліцейські оперативно затримали 33-річного жителя Одещини, який у кафе Війтовецької громади викрав забуту сумку з грошима. У ній було понад 16 тисяч гривень, документи та банківські картки. Правоохоронці переглянули камери відеоспостереження, встановили особу водія вантажівки та затримали його за 70 кілометрів від місця злочину. У чоловіка вилучили сумку з усіма речами. Йому загрожує до 8 років ув'язнення. На Рівненщині планують звести 2 вітрові електростанції. Проєкт обговорили представники обласної влади та норвезької компанії Phoenix Repower. Очікується, що станції матимуть до 12 турбін потужності на 7 МВт кожна. Це стане важливим кроком у енергонезалежності регіону в умовах постійних атак на енергосистему. Компанія вже отримала підтримку від норвезького агентства NORAD для інвестування в Україну. Рівненщина долучилася до міжрегіональної конференції з розвитку інноваційних економічних просторів, що відбулася у Хмельницькому. Участь у заході взяли представники влади, бізнесу та науки з 13 областей та міжнародні партнери. Обговорили шляхи залучення інвесторів до індустріальних та технологічних парків, державну підтримку та подолання фінансових бар'єрів. Представники Рівненщини наголосили, що індустріальні парки є важливим інструментом розвитку програми «Зроблено в Україні». Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на проммайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на Радіо Респект. У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, далі у нас прогноз погоди та ще багато цікавого. Тому залишайтеся разом з нами.